У селі Малосмілянка внаслідок невдалого стрибку зі скелі потонув парубок. Подія сталася 2 липня на колишньому гранітному кар'єрі, що є найглибшим в області. Температура повітря того дня сягала позначки в 34 градуси, тож не дивно, що компанія молодиків відпочивала біля водойми. За словами очевидців, місцевий житель 1997 року народження вирішив стрибнути у воду зі скелі. Ненароком уступився і при падінні вдарився головою. Під воду пішов швидко, друзі намагались його врятувати, дістати з води пірнаючи, проте марно. Максимальна глибина кар'єру сягає близько 80 метрів. Викликали працівників ДСНС та водолазів рятувальної станції «Сміла». Рятувальники дістали тіло з води, але, на жаль, хлопець загинув. ДСНС Черкащини вчергове закликають громадян дотримуватись правил безпечного відпочинку і купатись лише у визначених місцях.